Звертаюсь до народних депутатів України. Звісно, вони мене не почують ніхто. Але спроба не спроба. Я звертаюсь до вас, шановні і нешановні народні депутати України. Хочу наголосити, що потрібно припинити негайно призов за мобілізацію. Це перше. Друге, потрібно негайно відмінити списки військовозобов'язаних, розпустити весь генеральний штаб та відправити у відставку міністра оборони Резнікова негайно. Також призначити нового міністра оборони. Це раз. Друге, призначити нових генералів за конкурсом, а не за дзвінком олігархів. Це перше. Друге, хай генерали не купляють більше собі звань і доведуть, що вони законно за гроші закінчили два вищі. Спочатку на офіцера, потім на генерала. І хай доведуть походження цих грошей. І що вони живуть на одну зарплату. Також звертаюсь до народних депутатів невідкладно прийняти законопроект за зразком американської армії щодо створення контрактної армії і виконання негайне, підкреслюю, негайно виконувати указ Віктора Федоровича Януковича щодо заборони призову в армію. Це перше. Друге, створення контрактної армії, тільки добровольців. Крапка. І відмінити призов негайно. І припинити викрадати людей. Я до вас звертаюся, шановні і нешановні народні депутати, надіюсь, ви мене почули як юриста та правозахисника. Зрозумійте одне, те, що робить сьогодні вище керівництво військове держави Республіки Україна, а також ТЦК, стає на грань громадянської війни і громадянського конфлікту, тому що люди можуть не витримати і почати стріляти по ТЦК. Тому я пропоную невідкладно озброїти кожного українця, зняти всі обмеження щодо володіння зброєю. Друге, перестати викрадати людей і утримувати їх насильно проти їхньої волі. І виконувати вашу ж конституцію, яку ви чомусь поставили на паузу. Виконуйте її. А коли ви закликаєте виконати статтю 65 Конституції, читайте уважно по губах, що я вам передам, шановні і нешановні народні депутати, то, щоб виконати статтю 65, ви повинні сісти за державний переворот і виконати статтю 108, 112 Конституції України, щоб виконати статтю 65 і сісти самі по собі по статті 109, 111, 112, 113 Кримінального кодексу. Тому вам ніхто нічим і ніким не зобов'язав. І я вимагаю негайно відмінити статтю 65 Конституції, негайно, щодо військового обов'язку. І взагалі прибрати з Конституції про військовозобов'язаних, альтернативну службу, все це потрібно прибрати негайно. І взяти за модель американську армію і закон скопіювати, якщо ви не вмієте, з Америки. Про американську армію. Крапка. І перестати призивати інвалідів і знущатися над ними. І не доводьте, будь ласка, до громадянського конфлікту і, можливо, громадянської війни. Тому що ви своїми діями спонукаєте до цього, коли ТЦК вже стріляє в людей. Вже вбили 3 осіб в одному із селищ України. І ніхто поки що не поніс пожиттєвого ув'язнення з ТЦКшників. Але я думаю, що рано чи пізно Верховний суд
І військова колегія Верховного суду негайно призначить цим ТЦКшникам пожиттєве позбавлення волі. ТЦК та СП потрібно розпустити. Крапка. ЗСУ повинно бути на контракті. Крапка. Також ви повинні негайно, народні депутати, слухайте мене уважно, як юрист, бо я діло кажу, що ви повинні забезпечити фінансування солдатів і що контракт повинен відповідати законодавству. І там пунктів повинно бути як мінімум 50, а не розпливчаті формулювання. Саме так. І армія повинна бути добровольною. На контракті. Крапка. Тому нам ТЦК та СП не потрібні. От і все, що я хотів сказати, як юрист. Виважено до вас. Хоча я вас не поважаю, нікого з вас. Бо ви бариги, крадії, і є ніхто для нас. Ви навіть не утворені законом, а лише перейменовані. Ви є ніхто. До речі, Верховна зрада ніколи не була утворена з печаткою та підписом. Лікбез для народних депутатів. Хоча моє відео з народних депутатів ніхто не побачить, тому що вони всі є з секунди. От і все. Щось змінити в країні. Тому що вони за корупцію. Вони за те, щоб ви померли на передовій. Їх не цікавить. Їх не цікавить ваше життя, шановні українці. Їхнє завдання – це знищити вас, викрасти вас з вулиці, з вашого будинку незаконно і вбити на передовій за наказом командира частини. Або командира підрозділу. І вони це зроблять. Або доведуть вас до суїциду. Але суїциду не буде. Вас просто пристрелять, якщо ви почнете задавати питання. Також я пропоную депутатам негайно відмінити диктаторський закон 8721. Негайно. Це мій наказ вам від людини. Саме так. Негайно припинити свавілля. Хоча ви його, я знаю, не припините. Нам потрібна контрактна армія з американським зразком і сценарієм. Нам не потрібно м'ясо, яке гине, коли до людей відносяться як до тварин, де є дідовщина. Нам не потрібна така армія. І ще хочу сказати, краще націоналістична армія під моїм керівництвом, ніж ЗСУ. ЗСУ і всі силові структури повинні бути розпущені. Як і суди. Щоб українська націоналістична армія мала право судити, мала право воювати, мала право арештовувати, мала право мати функції поліції, суду, прокуратури і так далі. Саме так. Але ви цього боїтеся. В мене завжди є альтернатива вашим думкам. Ви всі сикуни. Ось хто ви, народні депутати. Якщо вас цікавить юридична консультація з будь-яких мерам права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права від 500 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань і проблем з ТЦК та СП та юридична консультація по цій темі коштує 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП – 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд – 1000 гривень. Також я надаю витяги по коду ЄРДПО. Звертайся, тобі це треба. Також консультую
на тему з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі також це треба. Тут і зараз, сьогодні. Підпишись на цей YouTube-канал, TikTok-канал, пошири це відео в тренди YouTube, доб'ємо разом до 1 мільйона, а потім до 10 мільйонів обов'язково. Також дивись мої попередні та наступні відео, щоб бути в курсі подій. Підпишись на цей канал. Тут кажуть правду. Також ти можеш стати спонсором цього каналу. Нажми кнопку «Спонсорство», якщо хочеш стати спонсором, а ти хочеш стати спонсором. Тому що я остання надія для України на її розвиток. Якщо не підтримувати таких, як я, не буде майбутнього у Україні. Саме так. Бо ті, хто на Печерських пагорбах, її обов'язково розкрадуть. Саме так. Підпишись. Лайки, репости цього відео. Та коментарі пиши. Обов'язково. Якщо тобі потрібна юридична консультація, обов'язково персональна, звертайся на електронну адресу academic.lavier@protonme. Тобі це треба вже сьогодні.